Пожежа у 9-поверхівці на житловому масиві Тополя 2. Загорівся сміттєпровід. Від високої температури зайнялись і щитові. Дим розповсюдився під'їздом. На місце виїхали рятувальники. За півгодини вогонь загасили. 15 мешканців квартир вивели на вулицю. Ніхто не постраждав. Сказав, що мусорозборник горить, а температури почали зриватися і трещитувати між вторим етажом. Так як була задимлена частина під'їзду, то зі тим, що металопластикові вікна, ну, без вентиляції практично, прийшлося евакуювати все населення.